Життєвий шлях болгарина у Дельті Дунаю. У Вилковому тривають знімання нового фільму Край ріки. Одну з головних ролей зіграє одеський актор, художній керівник театру маски шоу Георгій Деліїв. А також пенко господинов, болгарський актор театру та кіно, який уперше побував в Україні. Кінострічки розповість про життя болгарина форі, який за деякими обставинами потрапляє у Дельту Дуная. Чоловік скоює ненавмисне вбивство і у пошуках відповідей на свої питання знаходить справжнє кохання. Ця драма Тя одеської кіностудії та болгарської кінокомпанії Меджик Маунт за підтримки Держагентства України з кінематографу і болгарського національного кіноцентру. Перший знімальний етап вже позаду, за словами режисера Васіла Баркова, більша частина знімань відбулася у Вилковому та його околицях. А найскладніше працювалось у нічний час через брак світла та шлях дерев'яними настилами, які і є вулицями міста. Роуд муві знімають ще у болгарській Софії. А прем'єра фільму запланована на 2020 2022 рік.